зрозуміла собі, які ви щасливі насправді. Ви хоч взагалі усвідомлюєте, яке це щастя, правда, навчатись в ліцеї. І колеги, не ображайтесь і працювати в ліцеї в тому числі. Доброго дня! Вітаємо вас на нашому магічному шоу. І сьогодні ми вам продемонструємо два фокуси з матушкою. Для першого фокусу мені потрібно два безстрашних учасника. А поки мій колега буде шукати двох учасників, я продемонструю вам свій швидкий фокус. Проведемо досвід, який зможе кожен повторити в домашніх умовах. Ми маємо червону качану капусту. В ній, як і в інших багатьох фруктах, знаходиться пігмент, який називається антоціан. Хвилини дві, тому було ще гірше. Було ще гірше, так це признака, що скоро перестане. Тож веселіше, капітане, купіть квіточку, бідні дівчина. Тільки з вами і ніж приємність. Тож внутрі у мене така стремительна до вас, що хоч крізь огонь готов пройти. Починається. Ох, це ці ваші королівські насмішки. Хто зробив кіскалки, хто зробив кіскалки. А я серебрюсь и сверкаю, не дело измена мне имя Мария. Я бренная пена морская. Кто сделан из глины, кто сделан из плоти, тем гроб на гробе. Лариса Дмитриевна! Как бы мне прийти, как бы вы знали, зачем вы здесь? Где же быть мне? Не знаю, где хотите. Только не там, где я. Вы ошибаетесь. Я всегда должен быть при вас, чтобы оберегать. Теперь я здесь, чтобы отомстить за ваше оскорбление. Для меня самое тяжкое оскорбление – это ваше покровительство. Осмелитесь спросить, куда вы намерены были идти? Право, я никуда не шла. А чего же вы, например, никуда не шли? Я думала, они здесь ли маленькие? Нет, мне хотелось бы знать, а чего вы никуда не шли? Я не хотела вам мешать, вы занимались важными делами. Glad to greet you here at our educational forum. You know that we should never stop learning because our life never stops. Today our guest in the studio is Elizabeth. She is a traveler and freelancer. She goes around the world a lot because she is into personal self-development. Nice to see you, Elizabeth. Hello. Thank you for coming. As I know you are having a flight tonight. If it's not a secret, where are you going this time? To Australia. I always wanted to go there. Зичу сонця та світлих надій, миру і щастя на кожному кроці, також здійснення планів і мрій прийдеться в новому році! Хай буде Новий рік схожий на диво, щоб кожен день жилося радісно щасливо, щоб здійснилися задуми і мрії,
і щастям повнились надії. З новим роком!